Лицарі Колумба привезли до львівського Охматдиту медичне обладнання. 5 грудня передати обладнання дитячому лікувальному закладу приїхав глава ордену Патрік Келлі. Медичне обладнання, засоби гігієни та запаси продуктів довготривалого зберігання купили на гроші жертводавців із цілого світу під час збірок, які організовувала Рада лицарів Колумба у своїх країнах. Новий апарат у Охматдиті допоможе в лікуванні дітей і буде таким видимим знаком нашої солідарності з Україною, зазначили представники лицарів Колумба із Польщі, які також взяли участь у зборі допомоги для українських медиків із Охматдиту. В Україні при католицьких парафіях діє майже 2000 лицарів Колумба, і завдяки їх діяльності про орден взнає все більше людей. Співпрацю з цією харитативною організацією львівські медики почали з допомогою Римо-католицької катедри Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогодні дуже гарна подія, тому що в тих історичних стінах ми отримали таке посилення, завдяки якому ми зможемо працювати краще, більше зробити, краще допомогти нашим маленьким пацієнтам. Ми отримали ендоскопічну стійку німецького виробництва, нову на найсучаснішому рівні, найсучасніша, яка тільки може бути. Лицарі Колумба від початку війни дуже активно включилися в допомогу Україні. Зокрема, їм вдалося зібрати понад 20 мільйонів доларів завдяки цим грошам. Вони допомагають їжею, одягом, ліками та іншими необхідними речами для українців. Це уже понад 1700 тонн гуманітарної допомоги від початку повномасштабного вторгнення, переказаної українцям. Лицарі Колумба також до Різдва планують роздати в Україні до 100 тисяч пакунків із продуктами в місцевостях, де люди найбільше постраждали від бойових дій.